Доброго дня, шановні присутні. Хочу, перш за все, подякувати, Денисе, тобі за організацію та координацію даного заходу. Радий бачити представників регіонів. Хочу побажати їм бути більш активнішими і більш наполегливими, тому що саме від регіонів має бути виходити ініціативи щодо нашої тематики сьогоднішньої. Щодо попереднього зібрання, хочу сказати, що воно було дуже корисним для нас, і це був такий наш перший досвід такого зібрання. Ми отримали від вас вже певні рекомендації, і хочу проінформувати, що першу рекомендацію щодо створення в структурі директорату нашого підрозділу, який би займався кластерною політикою, вже запропоновано керівництву міністерства. Я сподіваюся, найближчим часом буде прийнято відповідне рішення. Це по-перше. По-друге, що стосується нашої теми, як було зазначено, ми сьогодні урядом вживається ряд заходів. Це створено фонд боротьби з COVID, 65 мільярдів гривень. Цей фонд якби буде поступово розподілюватись. Вже є перший такий крок – це проведення публічних закупівель у розмірі 3 мільярдів гривень. Вони будуть направлені на закупівлю засобів індивідуального захисту. Вже є оголошення на ДП «Медичні закупівлі». У подальшому цей напрями використання цих коштів будуть нам повідомлятись. Ми будемо інформувати представників промисловості про використання цих коштів. Що стосується нашої теми, то для промисловості ця тема дуже важлива, тому що, на жаль, ми відсторонені від таких глобальних міжнародних ланцюгів доданої вартості. Ми маємо певні її прояви, але потенціал у нас значно ширший, і він має бути використаний на всі 100. От на сьогоднішній день я вважаю, що де ми допрацьовуємо і можемо пишатись, це у нас є така співпраця з Республікою Білорусь. Ми готуємо переліки про виробничу кооперацію. В даних переліках беруть участь близько 40 підприємств, і там близько 50 товарних позицій. Це говорить про те, що у нас йде співпраця, саме ланцюг доданої вартості. Переважно це підприємства сільхозмашинобудування, важкого машинобудування. Оце є такий гарний приклад. На жаль, ми сьогодні не допрацьовуємо, де це з Європейським Союзом. Зараз Європейський Союз оголосив про свою промислову стратегію і викремив 6 таких ланцюгів доданої вартості, в яких ми повинні взяти участь. І я сподіваюся, що перші наші консультації та зустрічі будуть направлені саме на цю тему і на розвиток цих ланцюгів. Дякую за увагу і сподіваюся, що ми сьогодні почуємо гарні ідеї і думки по зазначеній темі. Дякую. Дякую дуже, Олександре. Ну і за реагування вже на пропозиції, які ми від імені Industry for Ukraine надіслали на пана міністра, і щодо створення дійсно відповідної особи, да, у новому структурі, новій структурі директорату, відповідальної за кластерну політику, і сподіваюся, буде підтримано. Там також було ще декілька ініціатив, але я розумію, що вони всі на етапі працювання, і та експертна група, навіть яку ми запропонували на базі Industry for Ukraine зробити, це також буде можливість для абсорбації, збору цього зворотнього зв'язку, який зараз є, ну і спільної роботи з міністерством для того, щоб виробити рекомендації. Так? Дякую дуже. Пані Людмила Мусіна, будь ласка, декілька слів від імені ЮНІДА. Значить, тематику серії наших вебінарів об'єднує єдина мета – це знайти шляхи підвищення конкурентоспроможності української промисловості. І тут головне слово «конкурентоспроможність» як посилення спроможності до генерування знань та інновацій і підйому по ланцюгу доданої вартості. Це дуже важливо. І
Тому б я хотіла, по-перше, представити переклад на українську мову публікації ЮНІДО під назвою «Глобальні ланцюги доданої вартості. Досвід Китаю, Південно-Східної та Південної Азії». Вона була написана ще до пандемії, але там ґрунтовно описаний досвід, як ці країни за допомогою промислової політики піднімалися і стали такими серйозними лідерами, серйозними учасниками глобальних ланцюгів доданої вартості. Сьогодні, безумовно, умови міжнародної торгівлі і потоки інвестиційних ресурсів змінюються в зв'язку з пандемією, але інструменти політики, вони залишаються, і ми повинні використати ці всі можливості для того, щоб підняти свою конкурентоспроможність. Я б ще раз хотіла закликати цю публікацію. Ми розмістили вже на сайті Industry 4.0, на сайті нашої платформи, і вона дуже цікава з приводу якраз для практиків, для регіональних учасників, для бізнесу і для місцевої влади. Так що я бажаю всім плідної співпраці і всім нам успіхів в цьому напрямку. Дякую. Дякую дуже, пані Людмило. Ну, я хочу сказати, що хто у нас є, бере участь у Slack, да, як ми домовились минулого разу, що ми також ведемо таке фахове експертне спілкування у Slack цій програмі. Ці всі презентації і видання, публікації, переклад буде там розміщено. Да? Частина вже є. Цей переклад ми отримали вчора, сьогодні він буде у Слеці. Тому приєднуйтесь до Слек і дивіться, бо це є фаховий майданчик для того, щоб ми спільно могли працювати. Ну, я ще хотів буквально декілька слів сказати, продовжити про те, що казав пан Олександр Задорожний, а це якраз політика Європейського Союзу. І дійсно дуже важливо, що минулого тижня вони презентували надзвичайно амбітну програму спасіння. Да? Це програма відновлення і спасіння Європейського Союзу. Вона має три ключових блоки. Ну, нам важливий блок якраз такий кікстартінг, тобто перезапуск економіки та допомога приватним інвестиціям. І зверніть увагу на ці ключові інструменти, які вони пропонують підтримати. Це підтримка ключових секторів та технологій, саме ключових секторів і технологій, інвестиції у ключові ланцюги доданої вартості, ну і також питання вирішення платіжоспроможності підприємств, так, які зараз потребують дійсно державної підтримки. І окремо це обсяги фінансування. Да, тобто за рахунок програми SURE і залучення коштів Європейського інвестиційного банку – це 540 мільярдів євро. Окрема програма – це Next Generation EU. Це є такий тимчасовий механізм спасіння, да, вкладання в спасіння економіки – це 750 мільярдів євро, у тому числі інструментів, які будуть залучені за рахунок випуску цінних паперів. І третє – це багаторічний фінансовий такий рамочний проєкт. Це до 2027 року на 1 трильйон 100 мільярдів. Ну, надзвичайно потужні інструменти підтримки, фінансової підтримки плануються використати в Європейському Союзі, але для нас це також можливості для підключення до ключових європейських стратегічних ланцюгів доданої вартості. І, можливо, хто з вас пам'ятає, хто був у лютому, ми спільно якраз з міністерством із ЮНІДО робили таку кампанію з підключення або розуміння, як ми можемо підключитись наші українські підприємства до таких можливостей. Да? І якщо ви пам'ятаєте, тоді було 6 основних ланцюгів із 31, які були представлені експертною комітетом при Єврокомісії. Але пару днів тому, спілкуючись із представниками Єврокомісії, вони сказали, що зараз ці ланцюги будуть змінюватись. Та індустріальна програма, яка була представлена у березні місяці, вона не актуальна і вона буде переглядатися якраз от на за рахунок цих секторів і блоків, які от фігурують зараз у цьому напрямку. Тобто нам також потрібно звернути увагу на підтримку саме високотехнологічних, да, секторів, технологій,
і ланцюгів, які створюють додану вартість, і де ми можемо підняти свій рівень конкурентоспроможності. Ну і розуміючи, що у нас дуже амбітна програма і багато спікерів, які дуже цікаві, ґрунтовні презентації підготовили і аналіз того, що зараз відбувається, я із задоволенням хочу передати слово пану Володимиру Власюку. Пане Володимире, будь ласка, вам зараз слово. Дуже радий всіх бачити. Багатьох особисто не бачив, тому що карантин. Але ми краще опанували всі ці засоби комунікації і проведення конференції в іншій формі. Отож, ми всі слідкуємо за новинками, читаємо, що з'являється, бачимо, як реагує світ на ковід, які заходи приймає. І що хочеться сказати? По-перше, ми бачимо, що зараз переглядають в світі манефекчерів. Раніше воно якось було трошки начебто на задвірках. Здається, виробляють, то й виробляють. Але приходить час, і все стає на свої місця. І всі чітко розуміють, що манефекчерінг, виробництво, глибока переробка і створення доданої вартості – це є первинне джерело доходів людей, громадян. Якщо в країні цей манефекчерінг є, вона гарно інтегрована, вигідно в ланцюги доданої вартості, і тоді вона може бути багатою розвиненою. Тобто отримає той статус, до якого ми прагнемо. Ще одне, ми бачимо, як вміють швидко, ефективно діяти, наприклад, інші країни, той же самий Євросоюз. По-перше, вони так діють, тому що мають ресурси фінансові, а по-друге, в них розвинені інституції, інструменти підтримки. Тобто вони мають дуже створені, досконалі інструменти підтримки свого виробництва. Чи на стадії виробництва в країні, чи експорту. І як тільки трапляються подібні ситуації, вони можуть швидко цей інструмент включити. Так от в Україні такого інструменту немає. І ми в різних формах, в різних дискусіях повертаємось до того, що ми в Україні врешті повинні створити цей інструментарій, який діє в інших країнах, щоб дати шанс розвинутись промисловості, переробці, а значить інтегруватися в ланцюги доданої вартості. Зараз ми вийшли з проєкту. Секундочку, я прогорну. Як вже сказав Денис, ми нещодавно закінчили один проект. Робота називається «Економічне відродження через новітній індустріальний розвиток», де ми пропонуємо шлях, на який має стати країна. Це шлях новітнього індустріального розвитку, який має створити інституції підтримки, має опікуватися виробничим технологічним розвитком країни і в результаті якого має бути утворений чи з'явиться в країні сучасний обробний сектор промисловості. Фактично цим буде в значній мірі вирішена задача інтеграції. Якщо ми говоримо про те, де знаходиться зараз Україна, то, наприклад, рівень інтеграції вигідної в ланцюги доданої вартості добре характеризує експорт. От тут на графіку такі важливі дуже цифри. Якщо в нас частка поставки сировини, тобто інтеграцію нашою сировинним компонентом, в 2019 році була 15%, то в 2019-му це вже 34%. Тобто 34% в експорті займає у нас продукція сільського господарства, добувної галузі і інша сировинна продукція. От дивіться, скільки в наших сусідніх країн, Польща, Туреччина, Словаччина, це всього-навсього 2-5%. Тобто вони розуміють, що треба обробляти, переробляти продукцію самим, таким чином інтегруватися краще в ланцюги вартості і таким чином здобувати значно більше доходу. І от, наприклад, ще одне, питома вага експорту високо- та середньотехнологічної продукції. Ми бачимо, що в сусідніх країнах динаміка на зростання, в Україні динаміка на падіння. Тому якщо ми характеризуємо ступінь інтеграції і динаміку, то вона поки що лишається негативною. От тут приведені деякі приклади, як переробний сектор забезпечує вигідні позиції в ланцюгу доданої вартості і як він взагалі розгортає економіку. Таких ланцюгів у нас, наприклад, в нашій роботі десь кілька десятків ми привели. Ми бачимо, що якщо ми виробляємо первинні види продукції, наприклад, це зерно пшениці, зерно кукурудзи, то ми на цьому етапі заробляємо лише $50 доданої вартості. Якщо ми переробляємо шляхом біотехнологій подальші продукти, тут написані як приклади глютен, лимонна кислота, лізин, інші продукти, додана вартість вже стає $300. Так само тут продуктовий ланцюг переробки деревини. Це сірі сегменти, де ми присутні. Оцим червоним кольором це сегменти, де ми не присутні. Наприклад, сировина для фанери. Один метр кубічний її виробництва забезпечує $16. Сама фанера це вже $108. Отаким чином розгортається економіка і додана вартість. І оце є секрет, власне, всіх економік.
одна справа, що ти говориш про ланцюг переробки сировини, інша про виробництво машинобудівної продукції, але через оці процеси переробки розвертаються всі економіки. І як ти маєш можливість це розгорнути, маєш присутні заводи на своїй території, ти розумієш, що ти цим самим краще значно інтегруєшся в ланцюги доданої вартості. Або ти інтегруєшся сировиною, або ж ти інтегруєшся кінцевою продукцією. В Україні дуже багато сировини. Оце перша можливість, на якій ми повинні фокусувати увагу, що ми можемо їх розгорнути для того, щоб інтегрувати в ланцюги доданої вартості, переробляючи цю сировину в Україні. От ми бачимо види сировини або частка експорту. Ми надмірно багато експортуємо. Зернові 60%, зернобобові 69%, руди 52%, глини 30-62% і так далі. Ця продукція, ці види сировини показують, які ланцюги доданої вартості ми можемо і повинні розгорнути. Якщо ж ми говоримо про машинобудування, тут трошки інша історія, тому що ланцюги по різних продуктах відрізняються. Машинобудування ключову роль грає R&D. Якщо ти контролюєш R&D, ти можеш контролювати фактично весь ланцюг. Ти можеш контролювати саму розробку, получати звідти роялті, і ти можеш контролювати вже сервісні операції, оскільки в сервісі обслуговування зараз найбільше також генерується доданої вартості. Сам же процес складання заробляє мінімальний прибуток. Тому, якщо ми говоримо про виробництво, наприклад, електропроводки, чи давальницькі схеми з пошиття одягу, чи, наприклад, компанія Jabil збирання різних приборів, то це не є той шлях, який забезпечить високий рівень розвитку країни. Чітко повинні розуміти, якщо ми хочемо отримати контроль, то в плані машинобудування ми маємо йти в R&D. І ще хочу сказати, що R&D не буде успішно розвиватися в країні, якщо немає полігонів виробничих, діючих підприємств, де цей R&D впроваджується, звідки генеруються запити і з ким іде співпраця. Тому процес намагання створити школи розробки в Україні йде паралельно з процесом модернізації підприємств і створення нових заводів в Україні. Все має бути. Виробничі підприємства, науково-дослідні інститути, академії наук, розробні центри з розробки, бізнес-інкубатори, тільки в системі воно все працює. Якщо ми подивимося, як діють країни, то побачимо наступне. Вони чітко розуміють, де кується їхнє багатство. Тому вони застосовують потужний інструментарій проникнення на ці ланцюги вартості. Якщо ми говоримо про ці різні інструменти, інституції, які в них є, ми можемо їх розглядати як інструменти захоплення чи зброя, захоплення доходних ланцюгів вартості. Ну, тільки приклад експортної підтримки. У нас є слайди підтримки індустріальної, наприклад, інструменти експортної підтримки, які діють в Польщі, і інструменти, які діють в Україні. Ми бачимо, яка величезна різниця. І оці всі інструменти, основні, найбільш ефективні, всі пов'язані з витратами, з фінансами. Тобто, захоплення ланцюгів доданої вартості, отримання контролю треба фінансувати. Зокрема, треба фінансувати публічними коштами. Цей процес також дуже слабенький в Україні, він майже не діє. І що по Україні, за завершення? Для України найефективніший спосіб отримати контроль над доходними ланцюгами вартості – це збудувати на своїй території сучасні переробні заводи. Чому це в Україні дуже ефективно спрацює? По-перше, у нас є все по виробничому ланцюгу. У нас є сировина, і ми можемо її переробляти. Якщо ми імпортуємо обладнання і поставимо нові заводи, весь ланцюг утворюється в Україні. Тому що не треба імпортувати сировину, можна переробляти свою сировину. Отже, переробка власної сировини, імпорт обладнання і будівництво заводів з переробки роблять дуже ефективну роботу для отримання контролю над ланцюгами доданої вартості. І це, звичайно, буде дуже сильний поштовх для економіки. І вже на закінчення. Ну, ми описали, як виглядає ця політика. Держава повинна очолити процес. Вона повинна показати ініціативу і показати, що вона змінила ставлення своє до індустріального розвитку. Держава будує інфраструктури, створює інституції підтримки, готує спеціалістів. Бізнес бере на себе ризики і будує сучасні заводи. Отакий розподіл має бути. Оце ті інституції, які ми пропонуємо. Це мінімальний набір інституцій, щоб вирівняти нашу конкурентну відставання від інших країн. Національний фонд структурної трансформації економіки. Це прототип банку розвитку. Фонд регіонального розвитку. Експортно-кредитне агентство, яке має запрацювати і бути капіталізоване, фонд розвитку інновацій і фермерський аграрно-індустріальний фонд. Хоча б ці 5 інституцій, якби були, в комплексі вони б дали великий поштовх до будівництва нових заводів в Україні. Це першочергові задачі з розвитку промисловості, 5 пунктів. Ну, звичайно, локалізація – це є першим пунктом, на якому треба сконцентрувати увагу. Прив'язати державну допомогу, державні закупівлі до питання локалізації. І останній слайд, який ми бачимо пріоритети.
Реконструкція інфраструктури. Ну, звичайно, це замовлення нашим підприємствам, це теж виробництво товарів індустріальних, і це таке почесне місце і доходи в лицях доданої вартості. Це будівництво заводів з переробки сільхозсировини. В Україні має з'явитися повноцінна переробка сільхозсировини, орієнтована на експорт, зокрема. І третє, це розумне імпортозаміщення. Це ті кошти, які ми тратимо на імпорт, але ми ці продукти можемо в значній мірі виробляти в Україні. Кілька прикладів: нафтопродукти, автопром, металовироби, нафтохімія, виробництво засобів захисту рослин. Дякую. Браво. Знаючи, 10 хвилин, браво. Дуже-дуже дякуємо за вашу точність і за дотримання регламенту. Я думаю, буде ще до вас запитання, але це буде наприкінці. Проте просто я хочу запитати, я думаю, від імені наших учасників. Ви один із тих, хто є членами, учасниками аналітичної групи при Кабінеті міністрів, да, такий think-tank аналітичний центр. Скажіть, будь ласка, наскільки ваші пропозиції щодо от якраз ланцюгів доданої вартості і, зокрема, щодо використання інноваційних технологій, індустрії 4.0 і так далі, чують там в загальному отрусі, на цій загальній платформі. Тому що зараз йде мова якраз презентації програми дій уряду, де є блок економічний, але там є такі класичні системи підтримки промисловості, але немає якраз акценту на те, що це трошки вже інший сучасний світ, який потребує більше адаптації до цих нових умов. Діджиталізації, циркулярна економіка і так далі, щоб можна було говорити із рештою світу на прогресивному світу на однією мовою. Ну, риторики стало більше зараз. Тобто ми більше чуємо про промисловість від топ-левел, починаючи від президента і прем'єр-міністра. І з того, що ми передавали, ми передаємо центр, а з центра виходить інша інформація на прем'єра. Я особисто з прем'єром, на жаль, не контактую. І те, що ми подаємо в центр, і те, що виходить, воно відрізняється. Але разом з тим, деякі ініціативи війшли. Наприклад, по реконструкції інфраструктури, там є такий пункт стосовно підвищення інвестиційної активності наших крупних корпорацій державних шляхом, наприклад, підтримки відповідальності особистої керівників, затвердження фінансових планів. Там цей пункт є, він потрапив. Наприклад, серед інституцій ми називали експортно-кредитне агентство. Воно також є, однак ми пропонували докапіталізацію. І тут цікава історія. Ну, не знаю, вона буде такою чи іншою. Ми пропонували збільшити капіталізацію з 200 мільйонів гривень до 3 мільярдів гривень. От ми чули, що на боротьбу з COVID виділяється 65 мільярдів гривень. В тому числі там є пункти, які мають підтримати промисловість. А взагалі дефіцит бюджету в цьому році збільшили до 298 мільярдів гривень. Нам здавалося, що в таких сумах може знайтися частка для тих інституцій, які можуть підтримувати промисловість. Ну, ми подали цю пропозицію, однак в фінальній версії було просто там запуск повноцінної роботи експортно-кредитного агентства. Тобто, коли мова йде про виділення коштів, я не буду говорити, як зараз відбудеться через внесення в бюджет змін, то, як правило, на промисловість коштів нема. Так ми хочемо сказати, що якщо їх не буде, то нічого працювати не буде. Значить, ще з цих пунктів, які ми давали, там є, пункт по будівництву, наприклад, індустріальних парків. Там він також прописаний. Однак ми розуміємо, ми як подавали, що це має бути дієва інституція, передбачати преференції податкові і передбачати фінанси, вірніше, збільшити пріоритетність і мотивувати місцеву владу створювати інфраструктуру індустріальних парків. В регіональному фонді так і написати. Пріоритетна там витрата коштів – це на індустріальні парки. Ну, як підтримка декларативно воно є, але от, наприклад, в цих деталях його немає прописано. Тому деякі пункти війшли, робота не є марною, але, наприклад, те, що там прописано, не потребує фінансування незарегованих коштів на це все, то це, з моєї точки зору, такий мінус. І щодо розмови на одній мові. Звичайно, ми повинні брати кращі технології, і ми вважаємо, що зараз, коли час впровадження цифрових технологій, він дає можливість значно швидше збудувати як інфраструктурний об'єкт, так і завод. Він дає значно швидше переймати світовий досвід і світові технології. Тому, якщо ми будуємо сучасну промисловість, то ми повинні розуміти, що ми будуємо її також шляхом цифровізації діючих виробництв.
Там є великий блок, прописаний по цифровізації, однак окремо обговорення не було. Але я так розумію, багато заходів. Ну, це, можливо, Олександр Ючак краще це прокоментує. Але якщо ми говоримо про розмову на одній мові, то, по-перше, наскільки це можливо, ми розуміємо, що підтримка ключових секторів промисловості іде в світі і повинна бути, і повинна відбуватися в нас. Тобто це розмова на одній мові. Впровадження цифрових технологій і фонди для цього також повинні бути зарезервовані у нас, як і бути зарезервовані в світі. Але в той же час є задачі, які, наприклад, відрізняють Україну від країн Євросоюзу. Які? Україні треба подолати бідність. Україні треба забезпечити робочі місця. Ці проблеми вже Євросоюз виконав. Тому нам в наших стратегіях треба розуміти, що у нас є своя проблематика і концентрувати увагу на цій проблематиці. Якщо так, питання будівництва нових заводів в Євросоюзі не є таким актуальним, як питання модернізації, то в Україні дуже важливим є питання будівництва таких нових переробних заводів. Дякую. Дякую дуже. Якщо залишиться час, ми зрозуміли, ми будемо це обговорювати. Пані Оксана, будь ласка, вам слово. Оксана Кушніренка, Інститут економіки та прогнозування Академії наук. Доброго дня, учасники нашого вебінару. Відділ промислової політики Інституту економіки і прогнозування вітає всіх з послабленням карантину, з початком літа, ну і, звичайно, з Днем захисту дітей. Особлива подяка нашим організаторам за запрошення, за можливість виступити і доповісти результати наших досліджень. Відділ промислової політики формує, от зараз я включу презентацію, формує якісну аналітику та розробляє заходи, обґрунтовує інструменти сприяння розвитку української промисловості в умовах глобальних викликів. Одним з таких викликів, безпрецедентних викликів 2020 року є глобальна пандемія коронавірусу. І це змінило всі бізнес-моделі від звичайного спілкування до формування глобальних ланцюгів доданої вартості. Тому настав час діяти, наша країна не може так от залишитися в стороні, і якраз тут саме для цього ми зібралися, щоб обґрунтувати цю спільну позицію. Традиційно глобальні ланцюги доданої вартості були домінуючим елементом світової торгівлі та інвестицій. За допомогою інтеграції різних виробників з різних країн на різних ланках виробництва. І з настанням коронавірусу, з поширенням коронавірусу, відбулись зміни. Що ж він змінив? Це тотальна ізоляція країн, яка призвела до закриття кордонів, що вдарило на логістичні системи. Це зриви поставок, це перекриття потоків трудової міграції, закріплення національних пріоритетів щодо забезпечення населення заходами індивідуального захисту, продуктами харчування, ліками та предметами першої необхідності. Все це Все це посилило, ці жорсткі міри призвели до переорієнтації товарних потоків на задоволення потреб внутрішніх ринків. І посилили надію на вітчизняну промисловість. В свою чергу, це посилило запити бізнесу до влади щодо державної допомоги. Розглянемо особливості впливу коронавірусу на трансформацію ланцюгів доданої вартості. От звідусіль ми чуємо, що в усьому винен Китай, і можемо подивитися зараз на цифри, які нам це підтвердять. Обґрунтують. Значить, наслідок епідемії в Китаї істотно знизились обсяги виробництва. От за даними Національного бюро статистики Китаю, ми бачимо, що це падіння у лютому склало 22%. В свою чергу, таке скорочення не може не вплинути на експорт. І ми бачимо на наступному слайді, що експорт з Китаю зменшився до всіх регіонів світу. Ну, звичайно, падіння експорту досягало досить високих показників. Слід, правда, відмітити, що не до всіх світових країн зменшилось таке падіння. Країни Північної Америки вже протягом року відчувають на собі зменшення імпорту. Ну, тут зіграли торгівельні війни США з Китаєм. Порушення поставок з Китаю призвело до того, що життєво важливі частини виробництва відсутні. От якщо подивимось на наступному слайді, за експертними оцінками
International Trade Center, бачимо, що зниження імпорту сировини і комплектуючих є досить істотним. І для країн Європейського Союзу таке значення 46 мільярдів доларів є найбільшим. Тобто втрачають країни за всіми, ну, за всім, по всьому світу. От на наступному слайді можна побачити прогнозовані значення от такої чутливості експорту галузей промисловості. І по галузям ми бачимо, що найбільше це машинобудування, от, і виробництво пластику, хімії і рінічного устаткування. Порушення поставок з Китаю, от, якщо привести практичні приклади, за даними Німецького бюро статистики, імпортна складова переробної промисловості, от навіть в Німеччині становила близько чверті промислового виробництва, 10% з яких складає саме імпорт з Китаю. І тому уявіть ситуацію з комплектуючими на заводах з виробництва електроніки, обчислювальної техніки, виробництва текстилю легкої промисловості. Наприклад, от на корпорації Honda в Японії у лютому були змушені скоротити випуск готової продукції внаслідок зриву і перебоїв поставок з Китаю. Ну, що ж буде далі? Хоч зараз і рано остаточно оцінювати негативні наслідки ковіду, однак таке потрясіння Китаю вплине на країни, інтегровані в глобальні ланцюги доданої вартості. Оскільки більшість країн ввели обмеження для пересування людей і переміщення вантажів через свої кордони, і посилили вимоги безпеки до продукції іноземного походження, ну, в зв'язку з боротьбою з епідемією. Це безпосередньо стосується і України, адже оцінка розвитку глобальних ланцюгів доданої вартості і ступеню інтеграції нашої країни в них, проведена фахівцями нашого відділу, доводить істотне включення України в глобальні ланцюги. От якщо ми подивимось на співвідношення експорту проміжних товарів України, воно повністю відповідає показникам активних учасників глобальних ланцюгів доданої вартості, близько 50%. Але от на слайді бачимо, відбувається трансформація експорту. Якщо от за останні 9 років, в 2010 році у нас експорт проміжних товарів був 49%, то сьогодні він скоротився до 44,7%. І так само ми можемо помітити загрозливі тенденції зростання сировинної складової експорту. Ну, про це вже от попередні доповідачі говорили. Отже, переробна промисловість України хоч і володіє значними виробничими і сировинними ресурсами, однак характерним є висока залежність від імпорту промислових товарів середньої та високої ступені обробки. І можемо побачити, що найбільше імпортозалежними, якщо розглянути в галузевому розрізі, у нас є такі галузі, ну, да, висока ступінь імпортозалежності притаманна таким галузям, як машинобудування, виробництво машин та обладнання, транспортного, транспортна сфера, прилодобудування, полімерне виробництво, ну і легка промисловість, це теж виробництво текстилю. Хоча є і певні позитиви, тому що, наприклад, от в деревообробці за останні 9 років відбувається зростання імпортонезалежності на 24% пункти, в легкій промисловості це зростання на 46% пунктів і мінеральних продуктів на 27,6%. Наступною характеристикою, дуже важливою участі в глобальних ланцюгах доданої вартості, це якраз показник RCA, відносні порівняльні переваги. І за цим показником, який показує переважання, наявність конкурентних переваг галузей України порівняно з середньосвітовим рівнем, ми бачимо, що виділяються 4 галузі. Це в нас харчова промисловість, деревообробна промисловість, мінеральні продукти і недорогоцінні метали. Отже, ми сьогодні в основному є конкурентними в галузях сировинного вектору. Ще 2 хвилини. Ой, тоді я прискорююсь, да. А для того, щоб вистояти в умовах зламів коронакризи, в умовах цього випробування, Україні необхідно просуватись на українському виробнику на вищі ланки переробки. Для цього вже розроблені заходи відомих світових фахівців, в тому числі фахівців Юнідо.
От, ну, ми на слайді бачимо багато. Якщо взяти найбільш перспективними, це впровадження смарт-технологій на всіх стадіях переробки, це підвищення прозорості ланцюгів і міждержавна координація. Також, я вже так прискорююсь, можна виділити чинники впливу на рівнях. Тобто на рівні самого підприємства, ми бачимо на слайді, що це їх потужності, їх внутрішні резерви, на рівні держави, макрорівень і мезорівень, і на рівні місцевих органів управління. І от ми розібрали такі заходи, розклали їх за ланками формування ланцюга доданої вартості на сировинні, на виробничому і на останньому маркетинговому сегменті, на сегменті розподілу. То ключовою, скажімо так, червоною ниткою є якраз синхронізація управління з політиками Європейського Союзу в сфері сертифікації та стандартизації. Ну, тут на слайді можна подивитися. І ще можна запропонувати шляхи зростання конкурентоспроможності внутрішньої частини ланцюга доданої вартості саме на локальному рівні. Адже якраз от від місцевих органів управління також залежить їх стимулювання. Якщо коротко, тут формування цієї дієвої системи підтримки передбачає засновані на кращих закордонних практиках створення спеціальних інвестиційних зон, там, де в нас будуть пільгові умови для ведення такого бізнесу, налагодження співпраці, ну і, звичайно, залучення місцевих виробників до стратегії смарт-спеціалізації регіону. Ну і пару слів про майбутнє, які ж можливості. 10 хвилин вже, тому 30 секунд. 10 секунд, Боже. Можливості тоді перескакую, бо сьогодні будемо багато говорити. Це якраз от про циркулярні ланцюги доданої вартості. От синхронізуючись з політиками ЄС, Україна зможе посилити ланцюги доданої вартості і виконання, досягти виконання глобальних цілей людства. Це передбачає врахування екологічного чинника і розвиток циркулярних. У нас такі приклади вже є, от, які базуються на впровадженні замкненої моделі переробки всіх відходів картону, будівельного сміття, старого одягу. От, і особливо якраз от підтримка таких ланцюгів буде також перспективним. І завершуючи, буквально ще дві секундочки, завершуємо доповідь цитатою відомого світового інноватора, який 25 січня 2020 року, Бен'ямін Нетаньяху, на зустрічі в Києві з президентом України зазначив, що інновації є квінтесенцією розвитку будь-якої країни, а для України є великі можливості для цього. І саме тому інноваційна трансформація ланцюгів доданої вартості, впровадження технологій індустрії 4.0 з акцентом на циркулярні моделі на кожній їх ланці є життєвою необхідністю для інтеграції українських виробників до глобальних ланцюжків. Дуже дякую. Супер, дуже дякуємо, Оксана, за презентацію і цю цитату, дійсно таку фундаментальну у цьому контексті. Зараз я із задоволенням передаю слово нашим практикам. Да? У нас є представники підприємств, якраз як пан Ласюк і Оксана казали про R&D, да? Це якраз інженерні компанії, якими можна пишатися. І обидві компанії представляють южні регіони. Це Миколаїв буде і Одеса. Тому, Олена Жукова, будь ласка, Миколаїв, ми вас чуємо. И хочем почути и побачити. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я вот хочу поделиться своим экраном. Сейчас. Очень рада приветствовать всех, поучаствовать в такой актуальной интеллектуальной беседе. Очень благодарна организаторам за приглашение. Вот. Мне не удалось лично поучаствовать на форуме Next Normality, вот. Но благодаря записям всего спасибо, хороший эффект присутствия. Я просмотрела выступления, изучила резюме и выводы, и хочу признаться, что они перезапускают стратегическое мышление и отлично погружают в новый контекст. Вот. Занимаясь практическими задачами, ну так вот это хорошая возможность взглянуть на ситуацию шире. Вот. Поэтому я решила поделиться опытом развития компании МДЕМ. Вот, и предложить тему интеллектуальные цифровые сервисы как шлях интеграции в глобальную экономику.
Ну, сначала хотела предложить просто несколько фактов о компании. Наша компания не является всемирно известной, вот, но хотелось бы дать данные, чтобы сложить первое впечатление. Да. Наше сотрудничество с строительным концерном «Дамы» началось в 2006 году с 5 инженеров-конструкторов. Сейчас 225, из них 150 инженеров, 100% собственности нидерландского концерна. Разработано более 400 проектов судов. С 2010 года начали развиваться дополнительные сервисы, как мы их называем, R&D, IT-поддержка, цифровой маркетинг, поддержка цифровых платформ. В декабре 2019 мы открыли подразделение в Херсоне. Были проведены совместные инвестиции в реновацию около 350 тысяч евро. Годовой доход состоял около, значит, превысил 150 миллионов, и фонд оплаты труда из них, как вы видите, в общем-то, практически больше половины, 86,5 миллионов гривен. Но это не считая налогов, на социальных налогов. В апреле 20-го вот мы имеем другую ситуацию. Мы вынуждены сократить эквивалент занятости на 20%, перейти на 4-дневку. Почему наш пример является релевантным для дискуссии, на которую меня пригласили? Значит, морская индустрия одна из самых глобализованных, то есть наш опыт есть примером интеграции в глобальные ланчуги. Вот. Судостроение относится к наукоемким и высокотехнологичным производствам. Ну, во всех странах, а в нашей стране тоже пытается идти этим путем. Интеллектуальные цифровые сервисы, хотела бы обратить внимание, это все-таки как инструмент, когда если не все стратегии, связанные с развитием производства или других элементов добавленной ценности удастся реализовать, то экспорт услуг, умов, ну, тоже хороший инструмент поддержания знания развитости страны. Морской кластер. У нас в Украине есть представители этой промышленности, и они объединяются. Мы сотрудничаем с университетом и применяем метод инновационного аутсорсинга. Поэтому вот сейчас наша компания, вот так можно графически изобразить сервисы, которые мы предоставляем. Это и проектно-конструкторское бюро, и исследование разработки, также уже экономического и айтишного характера сервисы. Далее идут описания всех наших сервисов, но чтобы держаться в регламенте, то есть это не является рекламой компании, это выступление, я пройдусь по ним очень быстро, просто это базовое рабочее проектирование в современных САПРах, значит, анализ так называемый CAE, Computer-Aided Engineering, расчеты, сложные расчеты, симуляции. Есть группа электрики, автоматики, стандартов, технических документалистов. Наша компания совместно с концерном «Дамен» участвует в проекте грантовского «Горизонта 2020» проекта «Новаес». Вот, и это очень тоже обогатило наше представление о том, как развивают, поддерживают развитие инноваций в Евросоюзе. Также вот мы имеем поддержку цифровых платформ и цифровой маркетинг, поддержку IT, разнообразные сервисы. Также наша компания участвовала в кластерных инициативах. Прошлый год был богат на события, осень 2019 года. Ну вот ковид поменял наши ожидания немножко в этом году, и пришлось все перенести, или будет онлайн. Но об этом потом, в будущем. Это наши контакты с CIA Europe, ассоциацией судостроителей и производителей оборудования Европы, объединяющие все ассоциации европейских стран, ну и также кластеры морских кластеров Европы. Это те контакты, которые мы поддерживаем и через которые тоже хотим расширить информационное пространство морской индустрии в Украине. Ну вот, теперь хотела бы проиллюстрировать, как бы, что мы сделали. Вот, на слайде изображена карта процессов из системы менеджмента качества концерна «Дамен». Вот, она основана, как вы видите, на концепции Портера, да, supply chain, value chain. Вот так вот в середине чистый supply chain и поддерживающие value, производящие процессы стратегического управления и поддерживающие функции. Хотела бы визуализировать историю МДМ здесь в шагах.
Вот, вот так вот инжиниринг появился как первый шаг интеграции в цепь поставок. Вот, вот потом пошли исследования, разработки, поддержка на более поздних циклах, поддержка технических стандартов и заводов, human resources и IT-services пошли уже не чисто технические, инженерные, не инженерно-конструкторские бизнесы. Коммуникации, маркетинг и также переход их в стимулирование продаж, поддержку при продажах, e-commerce, там амбициозные очень проекты запускаются, рады в них участвовать. А также немножко заход в стратегический менеджмент, это управление в системах HSEC, значит, и continuous improvement, которые тоже связаны с постоянным улучшением развития. Вот такими мы шагами, значит, интегрировались в эту, в деятельность процесса концерна Damen и вот в этот ланчужок. Вот так вот немножко описано, как застосовывался инновационный аутсорсинг. Презентация, я думаю, будет доступна. Я хочу сделать здесь акцент на том, что вот такими шагами мы развивались, но, несмотря на историю успеха, открылись новые, старые новые вызовы, ну, связанные с Next Normality, вот, и с ситуацией, которая сейчас, пандемией, которая повлияла на экономику еще неопределенным образом. Значит, основные вызовы в такой интеграции в будущем мы видим, это в отношении партнер-клиент. Концерн Damen является нашим партнером, ну, как бы и собственником 100%, но, с другой стороны, клиентом. Вот. И у них возможны изменения в связи с ковидовской ситуацией. Они могут пересмотреть свои рыночные стратегии, продуктовый ряд и, в общем-то, места производства. И нам нужно будет пересмотреть, как именно мы будем предоставлять максимальную ценность в новых условиях. Организационные вопросы важны. Да, организационные вопросы, бизнес-софт, навычки, интеграция в кластер, нужно приспосабливаться к новым условиям, возможно, менять организацию МДМ внутри. Освоение новых технологий будут идти вопреки проблемам с бюджетированием, да, нужно улучшать не только те, которые внедрять новые системы, связанные с выпуском продукции, но и, собственно, с процессами управления. Нужно стимулировать управление талантами, фокусироваться на молодых специалистах и, значит, на засадах дуальной освиты, расширять тренинговые возможности нашего кластера. Основные выводы, которые я бы хотела как бы отсюда вынести, что в свете новой ситуации три основных вывода. Первое, необходимо развивать инновационную экосистему типа 4.0 судостроения Украины, что усилит экспортные позиции, ну, не только нас, а всех игроков, и мы все от этого выиграем. Второе, важно выравнивать с международными партнерами взгляды на добавленную ценность, на вот эту added value, вот, в частности, путем повышения профессионализма в управлении, управленческого управления и взгляда на управление бизнесом вообще. То есть это не просто аутсорсинг, нам надо понимать ценность, которую мы приносим по всей цепочке, во всем бизнесе. Ну и третье, дуальное образование, ценность, значит, освоение новых технологий и процессы освоения технологий одинаково важны. То есть нужно развивать тренинговые центры совместно с университетами, ну и желательно за грантовые деньги. Вот, спасибо большое за внимание, это то, что я хотела рассказать о нашем опыте. Надеюсь, наша история вдохновляющая. Посмотрим, ковид помешает ли развиваться таким компаниям, как мы, или наоборот, мы найдем новые возможности. Або стимулювати на щось інше, додатковий ракурс. Дуже дякуємо, Олена. Питання, ну, я думаю, всіх тут хвилює, чи є потреба у допомозі з боку влади на рівні місцевому і на рівні національному, для того, щоб ви, ну, більш органічно, я так і розумію, що у вас і наразі, в принципі, існує дуже такі щільні і тісні колабораційні зв'язки із концерном Damen, але яка має бути тут роль держави в цьому, щоб стимулювати це? А якщо можна, Лена, я доповню. Допомога держави у створенні кластеру ЯМ, який ми розпочали, чи судобудівного кластеру, який розпочався в Миколаєві. Тобто самої регіональної влади.
Да. Так. Вот здесь и получилась интересная ситуация. Благодаря благополучному партнерству мы иначе переживаем ситуацию. В общем-то, находимся в хороших условиях. Но наше развитие сейчас именно ограничено тем, что вокруг должны происходить такие же процессы. Иначе мы будем тащить, как бы толкать вперед какой-то камень и ограничены будем в собственном развитии. Очень хорошо, чтобы была поддержка развития кластера. Мы не можем взять на себя все, но будем прилагать усилия к организации, ну и как бы и в том числе финансированию. Поддержка на местном уровне у нас достаточно хорошая. Надеемся, что и в дальнейшем наши инициативы будут как бы поддерживаться. Мы сможем провести необходимые мероприятия совместно, консолидировать индустрию и запустить все улучшенческие проекты, связанные с тренинговым центром, с информационным пространством для кластера. Ну и другие инструменты, вот, о которых хорошо рассказывали на прошлой неделе, но их реализовать и в определенной индустрии вызов само по себе. Вот. Mm-hmm. Мы ценим всю поддержку, ну, особенно организаторов этого мероприятия, вот, пана Юрчака, вот, лично за его участие в этих инициативах, и надеюсь в будущем тоже на такую поддержку на, идти в этом пути. Не только для себя отдельно взятого бизнеса, да, или сотрудников нашего коллектива, ну, а также нужно, чтобы мы не были белой вороной, хотим, чтобы все таким путем развивались. Ну, или ще другими лучшими так, путями. Ще доповнюють в чаті, от Олександр Бабич, що важливо якраз досвід, позитивний досвід у вас є співпраці з місцевим університетом. Тобто це якраз і не тільки яка система із владою, а й з вищими, да, надзвичайно важливо це. Ну, да. Дуальна освіта – це нова тенденція, і дуже важна роль предприятий, які допоможуть університетам вирівняти з ними значить, учебні програми, дати базу, матеріальну ліцензії, показати проєкти, кейси, тобто наповнити це тим содержанням, щоб студент успів набратися в університеті стільки всього, приходя в компанію, починав вже додати цінність немедленно, ну, або з небольшими усиллями. Дякуємо дуже. Дуже дякую, Олена. Бажаємо вам успіхів. Через технічні проблеми презентація Батира Наєва була перенесена після виступу Олександра Юрчака. Отже, Олександр Юрчак. Я думав виступати після Батира, зробити якийсь резюмуючий доклад, але ну, менше з тим. Я розповім трошки про ті напрацювання, які йдуть в АПАУ, в нашому русі, платформі Industry for Ukraine. Ми почали з початком нашого проєкту по Гановеру. Ми дійсно дуже близько підійшли до питань інтеграції. У нас було кілька таких обмінів на початку року, починаючи з січня, і кілька напрацювань спільних. Тому я трошки відкоментую їх. Ну, от початку ви бачите цю статтю, це початок формування експертної стратегії. Вона саме концентрувалася на ланцюжках, тобто це ще було в січні. Ну, і цей слайд теж того часу, що в нас дійсно це поняття, воно дуже нерозвинене, тому що от те, що стосується там от знаменитого нашого там поняття експорту IT і агро, да, тобто це те і інше, це на лівому фланзі, це скоріше мова йде або про сировину, або про мізки. І в нас уявлення, що ну, має бути якийсь кінцевий продукт, ну, тобто авто з Німеччини, і це круто, це класно. Да, але все, що посередині, ми якось пропускаємо. Тобто ми живемо в парадигмі те, що чорно-білій, продамся або продам. От насправді є маса можливостей посередині цього ланцюжків. Це вибір інтеграції, це вибір дійсно з чисельних опцій. І сьогодні у нас ну, Батир трішки все-таки представить далі Анаєв частину виробництва, інженерного виробництва, так, виробництво електричних шаф, це ви побачите далі, чи ну, почуєте. Але, як на мене, найбільш яскравим представником отакого інтеграції це є кластер Закарпаття. Олена Чепішко демонструвала це минулого разу, ви це всі бачили, і це дуже класний приклад того, що от посередині маса компонентів для автомобілів. Так, в Україні не виробляються автомобілі, але виробляється маса, зараз є багато автомобільних заводів, які виробляють компоненти. І ну, це не можна назвати сировиною, це десь посередині. Так? І країна з цього отримує дуже багато. І власна промисловість, і робочі місця, і маржа. І це непогане, це достойне місце, яке ми займаємо у світовому розподілі праці.
Ну, інші правила, це те, що ви чули сьогодні, от тільки що Олена Жукова так само представила, це так само приклад інтеграції. І те, що буде говорити Батир, це так само приклад інтеграції. Тобто прикладів інтеграції у нас багато, просто треба дуже чітко розуміти, про який розподіл, в яких ланцюжках, тобто де ми займаємо які місця. Ну, ще кілька таких прикладів, щоб для розуміння, знову ж таки, про чорно-біле. Коли ми виходимо різко на рівень, стартуємо, кажемо, ми дуже круті, от, наприклад, це фото з нашого семінару в Берліні ще 17-го року, коли ми зробили Made in Ukraine 4.0. І коли німецька аудиторія, ви це бачите, і тут сидить, вона це почула, то був такий зворотній зв'язок, що ну, від нас були меседжі, що у нас там 100 тисяч програмістів і так далі. Меседж був про те, що нам не потрібні 100 тисяч програмістів, а нам потрібно, покажіть ваші інноваційні продукти. Тобто позиція відразу себе поставити на один з рівень, наприклад, з німецькими виробниками, вона дійсно не проходить. А з іншого боку, у нас були досить такі чіткі сигнали, що ну, насправді мова не тільки про готові продукти, ми також шукаємо талановиті команди розробників. І от останній приклад Лани Жукової – це якраз про це, що насправді місця в цих ланцюжках багато для всіх. В тому, з цій системі обліку зараз індустрії 4.0, яку ми зробили, у нас майже є 90 інноваторів, і дійсно третина з них, ну майже там 40% – це компанії, які представляють технологічні сервіси. Тобто вони не всі є виробниками готових продуктів чи рішень. Там дуже багато дійсно компаній, які вже інтегровані в глобальні ланцюжки. І знову ж таки, це окрема дискусія, добре це чи погано, що ми там поставляємо якісь сервіси, але з точки зору, що ці компанії знаходяться в Україні, це однозначно добре. Так? Тому що нам дійсно бракує, і це є посилення нашої екосистеми, це у нас залишаються і наукові школи, школи розробників, тобто це потрібно розвивати. Тобто якщо ми говоримо про в широкому контексті, то звісно нам потрібно не тільки експорт готових продуктів, нам потрібна якомога глибша інтеграція в різних варіантах в глобальні ланцюжки. В рамках Гановера ми зачепили кілька таких, намагалися структурувати цю тему, у нас вийшов спеціальний документ, ми його обговорювали з Export Promotion Office, і там ми розподілили це на ряд категорій, зокрема сервіси і технічні сервіси, програмне забезпечення, інженіринг, R&D, вузи, наукові школи, промислові стартапи і що стосується інтеграція в глобальні системи брендів. І ми говорили, що точок дотику насправді більше, але це потрібно обговорювати разом. Ну, окремо стояло наше машинобудування. Так, знову ж таки, це був наш експеримент в рамках Гановеру. Ми побачили, що на рівні на готовності презентувати Україну і нашу пропозицію цінності, насправді ми найбільш готові саме от в тому ленскейпі, що я тільки що показував. Тобто наші сервісні, технологічні, інженірингові компанії найбільше до цього готові, вони найбільше інтегровані. Що стосується інших напрямів, як наші там академічні НДІ, там промислові стартапи, про це взагалі можна мовчати. Да? Тобто цього є дуже-дуже мало. Цікаве було також напрацювання у нас з Укрпромзовнішня експертиза. Пан Власюк сьогодні виступав, і так само в лютому ми провели кілька обмінів до того, що як, наскільки важливе тут розуміння сегментації. Тобто те, що ви бачите, це є три осі, так би мовити. Є, звісно, промислові, то про яку промисловість ми говоримо. Потім сам ланцюжок від R&D до ну, випуску готових продуктів, до ресайклінг, да, до утилізації, про що почала говорити сьогодні Оксана. Ну і звісно, ми говоримо, у нас появляється тут третя вісь, це технологія рішення 4.0. Тобто, якщо ми говоримо про приклад, наприклад, автомобілі будування, які я сьогодні згадав, так, на Закарпатті є заводи там Джабід, які роблять авто, а це серійне виробництво, вони випускають компоненти. І вони використовують вже в себе сучасні технології інтернету речей, PLM, VR, AR і так далі. Тобто це є приклад сучасного уже цифрового виробництва, яке випускає компоненти,
але кінцеві продукти, які знаходяться збиральні заводи, вони можуть бути в Словаччині, або в Польщі, або в Чехії, що не виключає виробництво в Україні. Так само ми піднімаємося на дві ланки вище, коли ми говоримо тільки що про МДМ, да, говорили. Тобто тут є дизайн, є багато в області проєктування і розробки продуктів, хоча самі суда збираються в... Судна збираються в Голландії, але так само вони вже дуже багато використовують інструментів з цифрових технологій, тобто це цифрова компанія. І ну дійсно мені дуже приємно, що наші члени ОПАУ демонструють такий високий рівень, що вони фактично стають драйверами цього цифрового розвитку і в своїх регіонах. Тобто, те, як ми бачили, як запускались процеси в Миколаєві, що саме МДМ ставав на чолі інших компаній, які є в Миколаєві, але які ну, є класичними, скажімо так, промисловими виробниками. Тобто цифра насправді дуже важлива, вона грає роль не тільки цифрову, а багато чому культурну. Ну, два слова про наші підсумки минулого тижня. Тобто ми визначили 5 напрямів, я не буду тут багато коментувати, часу немає. Ну, скажу тільки про перший. Ну, наприклад, ми сказали, що, на жаль, з нашими досить слабкими інноваційними екосистемами, ну, нам треба на рівні держави визначати, в що ми можемо грати на міжнародній арені. І, наприклад, окремі наші члени асоціації, вони не говорили про якісь там суперінновації, але вони жорстко критикували такий аргумент, як кращу там ціну. Ми сказали, що ми не можемо конкурувати ціною. Ті ж індуси нас завжди переб'ють. А те, чим ми зараз конкуруємо, це краща адаптація до замовника, це якість, це сервіс. Відповідно, треба розвивати багато чого всередині. І тут в нас було багато критики на нашу готовність до міжнародної співпраці. Ми недостатньо використовуємо наявні грантові проекти, наявні навіть опції всередині держави. Саме головне була критика на те, що наші національні політики не вирівняні з європейськими політиками. От тому так, я вже не буду йти по цим міфах, яких досить багато в нашому експорті, що ми там дешевші, що в нас дуже класний рівень підготовки інженерів. Над цим треба дуже насправді багато працювати, щоб грати в одну гру з європейцями. Виклик процесів, коли ми говоримо про відсутність національних стратегій, треба розуміти, що це наслідок відсутності самих процесів стратегування. Тобто треба, так як кажуть, цінність, вона в процесах, і ці процеси треба налагоджувати, тому що коли ми говоримо навіть про ті всі ініціативи, які виходять з нашого руху, чи асоціації, чи платформи, то є велике питання, що є з правої сторони від органів влади. Це як в цьому ж свіжому опитуванні про кластери. От, а навіть в цих процесах євроінтеграції, що ми запускали в Гонорському проєкті, ми сказали, що є тут і маса частин, які треба узгоджувати не тільки з Мінекономіки, але також з МОНом. Ми не мали жодного зворотнього зв'язку від МОНу. І це дійсно проблема, тому що як формулювати якісь спільні меседжі на рівні національних політик. Тому я завершую. Нам дійсно треба серйозно сприймати ці виклики інтеграції в глобальні ланцюжки, налагоджувати ці регулярні процеси стратегування. Тобто, ще раз, не про те, що ви провели стратегічну сесію і поставили галочку. Так, мова про те, що ми постійно працюємо над тим, як вирівнюватись з цими практиками, стандартами ЄС, як нам доводити ці цільові програми не на папері, а в дії до підтримки промислових хай-тек. Так, а щоб в нас постійно йшли ці зміни до нових умов, так само, як адаптується Євросоюз. Ну і звісно, виконання, про це багато говорив на минулому тижні, що виконання вже запланованих речей – це найслабше місце у наших там стратегіях, навіть ті, які є. Ну, власне, все. Дякую дуже, Олександре. Ну, дійсно, твоя презентація мала бути таким підсумовуючою спікерів, да, з основного блоку, але ми повернемося до Батира і спробуємо підключити звук. Працює вже? Так, добрий день, мене слышимо? Все нормально, слышимо. Я прошу прощення за небольшую тут замінку. Ну, во-первых, всем здравствуйте. Я хочу поблагодарить Александра Ильчука за то, что пригласил меня сегодня к этой дискуссии. Я очень рад, что наконец в Украине обсуждается вопрос добавленной стоимости. Это очень важно, я говорю об этом с самого начала создания своей компании. Ну, несколько слов о компании, чтобы было понятно, с кем вы имеете дело. Компания S-Engineering, мы выступаем EPC-контрактором в системах промышленной автоматизации и электроснабжения.
завод по производству оборудования, систем управления, автоматики и электротехнического оборудования находится в Одессе, Украина. Значит, мы производим оборудование по собственным технологиям и по франшизам иностранных компаний Lockstrop и Siemens AG концерна. География нашего присутствия сегодня, ну, это практически все страны Европы, это регион Мена, это Северная Африка и Аравийский полуостров, страны залива, это Средняя Азия и Казахстан. Области нашего присутствия промышленности – это нефть и газ, это апстрим, даунстрим, транспортировка, это добыча нефти на морских платформах, это оншорные платформы, земля. Очень большое у нас присутствие в теме агропромышленного сектора, химия, целлюлозно-бумажная промышленность, много объектов в инфраструктуре, ну и так далее. Вот в целом коротко о компании, вот так. Могу сказать, что с самого начала своего создания мы сразу ориентировались на то, что мы должны выпускать продукт, будь то хардвара или софтвер, или это услуги будут, должны будем ориентироваться на мировой рынок. И могу сказать, что сегодня на мировые стандарты. И могу сказать, что сегодня мы являемся частью вот такой вот экосистемы supply chain. Наши клиенты сегодня, ну, даже вот Польша, Болгария, Румыния, Чехия, Германия, Австрия. Это компании, наши клиенты, где наши непосредственные клиенты не являются окончательными приобретателями продукта. То есть дальше они доукомплектовывают своим оборудованием и дальше идет непосредственно к конечному покупателю. Значит, вот так это у нас идет хардвара. И я бы добавил еще страны сюда, ту же Германию и Великобританию, там, где у нас идет тема, связанная с услугами. Это инжиниринг, это выполнение работ по наладке, запуску и разработке программного обеспечения. Для того, чтобы выйти на такой уровень и вот нас приняли в это supply chain, необходимо было соответствовать ряду требований и, конечно, выполнять определенные правила. И в конечном итоге все это привело к тому, что у нас получился такой вот продукт, на мой взгляд, оптимальное соотношение цена-качество. Конечно, что в первую очередь будет интересно клиенту. Вот. Ну и во многом это стало благодаря тому, что мы локализовали здесь, в Украине. И это спасибо, кстати, в том числе концерну Siemens, он нам дал такие права, локализовали возможность производить, локализовали добавленную стоимость здесь, в Украине. То есть мы ушли от темы отверточной сборки, мы ушли от вопроса крупноузловой сборки, и у нас на входе лист металла, на выходе у нас готовая продукция. Да, у нас ряд компонентов импортные, тем не менее. Еще одним моментом таким, который делает нас, скажем так, востребованными на этом рынке, на международном, это соответствие европейским стандартам качества и непосредственно как самого продукта, так и процесса производства, что очень важно. Могу сказать, что на протяжении всей нашей деятельности, вот опыт, нашими коучерами, там, тренерами нашими, были в первую очередь наши клиенты. На практике это подтверждалось тем, что вот, проходя технический аудит, мы впервые такой вот сложный прошли аудит, это был 2009-2010 год, мы тогда выиграли крупный тендер по строительству энергоблока для завода по первичной очистке нефти, проектной мощностью 22,5 тысячи баррелей в сутки. Это концерн Eni, 9 человек, 7 рабочих дней. Они довольно плотно нас здесь штудировали, их интересовало все, наша фасилити, компетентность персонала, кто и как непосредственно будет выполнять проект, есть ли у нас процедура управления проектом. И их интересовало далеко не в последнюю очередь легитимность использования нами инструмента программного обеспечения, потому что для них было важно, чтобы не было потом рекламации на этот счет. Могу сказать, что за все это время, то есть сложился довольно такой высокий уровень инженерной компетенции персонала, что также добавляет нам конкурентоспособности. Это работа в среде международных требований, правил, соблюдение норм этики, культуры, производства, если хотите. Ну, а также работа по международным стандартам, управлению проектами. И мы используем тот же инструментарий программного обеспечения, что и наши европейские коллеги. Вот. Ну, безусловно, скажем так, учитывая, что у нас максимальная глубина добавочной стоимости, мы заинтересованы в продвижении собственного продукта и можем повлиять на это, то мы не могли у себя не поддерживать и не создать R&D направление. Результатом сегодня, у нас сегодня там 7 человек, большинство из них имеют ученые степени, причем защитили живые диссертации, которые подтверждены на практике. И технология Sinomac – это одна из технологий. Всего мы получили 3 патента, внедрили 2 технологии. Одна из них сегодня довольно активно применяется в Украине. Почему я привожу в качестве примера? Потому что нашими первыми клиентами были иностранные компании. Эта компания была, одна из них, Соединенные Штаты, в дальнейшем ее перекупил китайский холдинг.
сейчас еще одна компания из Южной Кореи. В целом, уже по внедренным решениям этой технологии, это технология по оптимизации перевалки сыпучих грузов. Называется она Синумат. Работает уже общей проектной мощностью терминалов морских на 6,5 миллионов тонн суммарно. Еще 12 миллионов тонн у нас находится в работе. И что отрадно, вот вторая компания из Соединенных Штатов проявила интерес к этой технологии. Ну, не все так было, скажем так, радостно у нас всю дорогу. Мы сталкивались с определенными проблемами при выходе на европейские рынки, на мировые рынки. И в первую очередь это то, что нам приходилось, знаете, вот с нуля узнавать, а что такое вот европейские стандарты, а что такое уровень подготовки проектной инженерной документации для них, система ФАТ, которая должна удовлетворять европейского производителя. И вот это вот незнание, я уверен, что через это проходят все европейские компании. Идет оно от того, что в Украине стандарты еще не приведены к стандартам Евросоюза, и, наверное, это несколько печально. Дальше недоступность финансового кредитования. Я еще ни разу с рождения нашей компании, ни разу, подчеркиваю, ни до сегодняшнего дня вплоть, не ощутил никакой поддержки ни от одного банка в Украине, такого нормального. То есть всегда это были розничные цены, ну как оптовые цены, учитывая, что мы хороший клиент. Это были, может быть, чуть ниже рыночных ставки, но всегда это довольно высоко. 15, 16, 20, 22, это было очень много. Приведу пример. 2018 год, Алжир, мы выиграем довольно крупный тендер. Выиграть крупный тендер с 7 нулями, это потратить иногда порядка 100 тысяч евро у себя внутри, если не больше. С нами уже финализируют переговоры, наши цены лучше. Вдруг выясняется неделя паузы, а потом нас ставят в известность, что тендер отдают китайской компании, потому что она пришла со своим финансированием. И сразу вот тогда я сделал окончательный вывод, что побеждать на международных рынках, уже не выступая как supply chain, как самостоятельная компания, без поддержки государства, без финансовых институтов, очень сложно. Вот. Следующая проблема, к сожалению, увы, это невысокие рейтинги Украины на международной арене. И мы, как украинская компания, иногда будучи, там, скажем, гораздо конкурентоспособнее по цене, там, скажем, 5-10%, это не показатель. Могут выбрать альтернативную компанию даже из соседних стран Восточной Европы. Увы, к сожалению, это так. Еще одна проблема, даже две, наверное, так вот я позиционирую, они вместе соседствуют, это тема того, что, ну, во-первых, по теме supply chain мы сталкиваемся с спецификой того, что мы работаем иногда с оборудованием нашего заказчика, то есть такая давальческая среда. И несмотря на то, что теоретически в Украине предусмотрены такие правила, и нормативная база для этого есть, но получить ее невозможно. Проще платить НДС на входе. Платим НДС на входе, рвем кэшфло. Рвем кэшфло, менее конкурентоспособность выведем в конечном итоге. Такой же еще один проблема, тоже связана с таможней, это доставка грузов. Почему-то наши коллеги, конкуренты в Польше, кстати, которые тоже являются нашими клиентами, они, у них срок доставки, это порядка, исчисляется днями, ну, может быть, неделя чуть больше. У нас, в нашем случае, это месяц, если не больше. То есть сроки превышают в 1.5-2 раза. Поэтому, к сожалению, это тоже довольно серьезная проблема. Мы очень так стараемся держать, что называется, нос по ветру, и могу сказать, что тема миграции производства, хорошо, что в Украине это сейчас начало обсуждаться, вот бешоринг, как вы называете, но миграция производства, она уже много лет обсуждается, и тема переноса этого производства из Китая актуальна уже давно. Мы были участниками CA Procurement and Supply Forum, когда это проходило в октябре 2017 года в Праге, и уже тогда в фокусе рассматривались такие страны, как Болгария, Чехия, Польша. И что очень важно, там целый раздел на этом семинаре так и назывался Added Value in CA Supply Chain. То есть добавленная стоимость в странах Центральной и Восточной Европы, которые входят в эту цепочку поставщиков. Вот мы для того, если мы хотим быть интересны, то нам тогда надо создавать добавочную стоимость здесь. Потому что сегодня очень много разговоров о том, что надо создать. Но в целом все заканчивается тем, что это просто крупноузловая сборка. Компоненты, завезенные из разных стран, их здесь просто скрутили и вышли. Да, это вот сделано в Украине. В этом случае мне могу привести пример Казахстан, скажем так, делая для них проект по модернизации железной дороги, системы электроснабжения железной дороги Казахстана. Мы сделали это в партнерстве с концерном Siemens. Оборудование производилось здесь, в Украине,
специальные, равно как и работы, которые для них мы выполняли в Казахстане. Но мы вынуждены, мы были просто обязаны соблюсти правила, действующие на территории Казахстана, которые жестко регламентировали, что вот такое-то количество национальной составляющей должно было быть произведено на территории Казахстана. И мы это сделали. Мы вынуждены были на это пойти, хотя все могли произвести здесь. Аналогичная ситуация с Саудовской Аравией. Саудизация... минут, поэтому... Да, ну, я понял. Ну, мы же об опыте говорим. Саудизация added value, у них стоит во главе угла. Тот же Siemens AG открыл там целый завод для того, чтобы не сталкиваться с этой проблемой. Вот. Значит, ну и тема R&D. Без нее никак, но R&D будет существовать только тогда, когда есть мотивация и интерес у компании ее поддерживать и сделать свой продукт конкурентоспособен. Будет максимум added value, будет R&D, не будет требований на рынке к конкурентам и классным продуктам, значит, не будет и R&D. Вот. Ну и я так быстро в нескольких словах. Как бы я видел, что должно быть сделано в Украине для того, чтобы мотивировать, переносить сюда или создавать новое производство. Я сейчас выношу за скобки тему взаимоотношений с контролирующими органами. Я чисто в контексте оформления открытия нового производства. Я вам тут, да? Налогообложение, включая гранты. Могу сказать, что вот я читал программу правительства по выходу из COVID-19. Она хорошая в целом, звучит очень респектабельно. Но вот могу сказать, соседняя Болгария уже сегодня не ограничивается просто тем, что дает готовый технопарк полностью сетями. Там дает возвратов до 40% от кап-инвестиций. И это надо чем-то крыть. И вопрос стоит в том, чтобы не только миграция трудового населения отсюда не началась, а и бизнес не пошел туда. Согласитесь, звучит довольно респектабельно. Вот. Ну, организация низконалоговых или безналоговых промышленных профильных технопарков, кластеров. Очень важно, чтобы не просто был какой-то кластер, а чтобы была фризона по аналогии, например, с Объединенными Арабскими Эмиратами. Джебал-Али есть такая фризона. Вы можете открыть там воркшоп, работать нормально, но если вы выходите за пределы фризоны, вы будете платить, потому что проблему решить, будете платить пошлину, потому что решить проблему с логистикой без открытия такого рода зон, и я думаю, что будет очень сложно. По крайней мере, в горизонте ближайших, наверное, ну, 2-3 лет так точно. Ну и важно, я скажу это только одну момент, это привести, завершить процесс приведения норм, стандартов в Украине требованиям ЕС. И не надо бояться того, что европейские компании будут заходить к нам для того, чтобы они там и будут создавать конкуренцию нашим компаниям. Мы взамен получаем несоизмеримо больше, получая взамен рынок Украины. Ну и вопрос кадров. Если вы мне позволите, буквально минута. Это формирование и финансирование вузовских программ по сотрудничеству с крупными производителями в целях практического обучения студентов. Сегодня в Украине, несмотря на довольно неплохое базовое техническое образование, острая нехватка квалифицированного персонала. Для того, чтобы подготовить грамотного специалиста в области промышленной автоматизации, одних курсов по программированию недостаточно. И сегодня мы сотрудничаем с Одесской национальной академией пищевой технологии, Одесским национальным политическим университетом, работаем так, чтобы молодые люди у нас проходили практику. А Одесской пищевой академии в прошлом году мы подарили суперсовременную, я считаю, лабораторию по автоматизации электроприводу. И мы считаем, что специалисты, которые будут оттуда выходить в ближайшие 10 лет точно, они с чем-то необычным для себя не столкнутся. И вы знаете что? Если даже 90% из них к нам не придет, выпускников, а придет только небольшая часть, не страшно. Оттуда выйдут люди, которые будут смотреть на проблемы одной, измерять эти, и решение этих проблем одной же той же шкалой измерений, что и мы. Вот так формируется экосистема. И каждый из нас вносит в нее такую посильную лепту. Главное, чтобы эти люди остались в Украине. Спасибо. Спасибо большое, Вадрис. Спасибо. Чуть-чуть перебрали время, но кажется, всем это очень важно, потому что практически инсайт и нарезка вот этого пласта проблем, она чрезвычайно необходима для того, чтобы понимать, системность и подход к экосистемам. И то, что мы говорили, как Европейский Союз, сейчас он как раз фокусируется не на value chains, а на индустриальных экосистемах, которые больше, чем value chains, где все игроки подключены и с очень солидным финансированием. Вот. И вы подняли очень здравую, важную тему по техническим барьерам и регулированию, потому что это как раз тема одного из скорых мероприятий, вебинаров и дайджест, который мы тоже хотим посвятить, потому что технические барьеры — это один из основных как бы, таких камней преткновения в синхронизации и в участии в европейских цепях, а оттуда и глобальных цепях, как европейцы, так и у нас там. Спасибо огромное. Мы закончили нашу основную частину, у нас есть зараз
коментарі. І коментарі цікавих експертів – це Ніно Даменія. Я хочу передати слово тобі, команда підтримки реформ Міністерства економічного розвитку, розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Якраз Ніно займається дуже сфокусовано питаннями смарт-спеціалізації, і це якраз одна із формула взаємодії інтеграції ланцюгів. Да? І у нас зараз практично всі регіони задіяні у смарт-спеціалізації, включення цього компоненту у стратегії. Ніно, як цей компонент зараз можна використовувати і отримати, в тому числі, і ресурсне якусь підтримку із європейських структур? Дуже дякую, Денисе. Дуже приємна сьогоднішня зустріч. Приємно бачити багато знайомих облич тут. Я хотіла б сказати в першу чергу, що те, чого не вистачає на сьогоднішній день в українському, так скажімо, просторі, це гнучкості і це сфокусованості. Тому що в нас дуже часто відбуваються якісь обговорення достатньо широкі, ми говоримо про багато речей, ми говоримо про великі підприємства, які намагаються таку бувалу свою історичну унікальність відстояти. На жаль, на сьогоднішній день багато підприємств, які дійсно мають унікальну складову, намагаються тягнути не тільки цю унікальну якусь свою конкурентну перевагу, але й весь ланцюг доданої вартості, і це, на жаль, їх зупиняє. Тому підхід смарт-спеціалізації, він якраз передбачений для того, щоб обрати найбільшу оцю конкурентну перевагу не тільки якогось підприємства, а всього регіону, і будувати вже навколо нього ланцюги. До речі, важлива така річ, як, на мою думку, це те, що ми говоримо ланцюг доданої вартості, хоча там більш коректним, можливо, буде ланцюг створення цінності. Тому що це найважливіший цей аспект, що наша праця має створювати якусь цінність. І ця цінність, вона має бути в першу чергу для користувача. Для того, щоб створити цінність, треба розгалужувати цілу екосистему, як вже попередньо було сказано. І мені дуже сподобалось, пан Володимир Власюк теж про це говорив, що є якісь речі, які має виконувати бізнес, є якісь речі, які має виконувати влада. Єдине, що він так дуже розділив, це що це хто за що відповідає. Але, на жаль, чи на щастя, на сьогоднішній день отак окремо вже не працює. Треба тільки разом. Тільки разом можна це робити, і треба створювати умови для того, щоб влада не приймала якісь рішення, які будуть не цікаві або не корисні бізнесу, а для того, щоб вони разом приймали рішення, для того, щоб була оця інклюзивність прийняття рішень. В цей же момент мають брати участь і представники наукового середовища, для того, щоб ті пріоритети, які визначені на регіональному рівні, вони були підтримані і цими інноваціями, які створюються в регіоні. І дуже важлива річ в тому, щоб інновації створювалися під запит. Ми дуже часто чуємо такий закид від науковців, що от ми щось створили, а люди не хочуть, бізнес не хоче це купувати. Або ми часто чуємо якісь речі, що воно ж в нас вже є, а ніхто його не купує. Тому що не завжди є співвідношення оцього потреби і тих надбань, які є. У нас є дуже багато спеціалістів, які можуть створювати ті інновації, які необхідні бізнесу, але, на жаль, не завжди співпадають потреби і оці завдання, які перед собою ставлять науковці. Попередній спікер вже говорив про проблему кадрів. Проблема кадрів існує в першу чергу тому, що оці програми, вони створюються під загальну потребу України. Хоча ми можемо робити це кастомізовано. Ми можемо для кожного регіону створювати окремі програми смарт-спеціалізації, в цьому допомагають. Це те, що Європейський Союз зараз використовує, це те, що це той підхід, який зараз в Європейському Союзі набув такої якби практичного застосування, що саме смарт-спеціалізація є одним із інструментів для досягнення цілей сталого розвитку, які в напрямку науки, технологій та інновацій. Тому що це дуже елементарний підхід,
потрібно в першу чергу зробити аналіз тих ресурсів, які є на сьогоднішній день на безпосередній території, визначити конкурентні переваги, визначити найсильнішу сторону. Це те, що роблять сьогодні міжнародні компанії, враховуючи усю ситуацію там. Рено відмовляється від своїх якихось не основних напрямків. Uber, Airbnb, вони намагаються обрати найсильнішу свою сторону для того, щоб давати найбільшу оцю цінність, відмовлятися від тих речей, які для них є не такими цінними. І якраз у цей підхід смарт-спеціалізації він дає таку можливість. Але що тут необхідно? Необхідно залучення всіх людей. Я часто чую від бізнесу, нічого не вийде, нічого не буде, ми сходили на 2 зустрічі, ніхто нічого не зробив. Ми сходили на 2 зустрічі, ніхто нічого не зробив, тому що держава і державні інституції – це дуже така важка машина. Для того, щоб вносити зміни, потрібно докладати набагато більше зусиль, ніж в бізнесі. Тому що можна робити? Можна тільки, от мені дуже сподобався приклад Миколаєва, коли вони залучають і намагаються більше людей залучити в свою роботу. І я думаю, що це надзвичайно важливо якраз і те, що може допомогти розвитку, і те, що може дати оцей великий ріст і посилення ланцюгів створення цінності. Я, напевно, завершу на цьому. Дякую, дякуємо, Ніно. Майже регламент, але дуже важливі речі. Ну, ми також будемо сподіватися на твою активну залученість і підтримку от з цього коаліційної платформи, да, тому що сьогодні і ну це наш такий же проєкт. Ми будемо вважати, що він буде мати якісь продовження, бо конфігурація вона чудова, коли є і бізнес, і влада, і наука, і регіони. Да, тобто, які і ті суб'єкти, стейкхолдери, які зараз шукають цих якоїсь інноваційної мислення, да, і практичних точок дотику. І має бути координація. І спільно ми маємо розробити також рекомендації як для органів національного рівня, так і органів місцевого самоврядування, а також переконати європейську сторону, що ми також здатні. І у нас є атлас, наприклад, да, атлас компаній, підприємств, кластери і так далі, де ми можемо стати якраз як substitute, замінник тих регіонів, які зараз випадають із ланцюгів глобальних європейських. Це дуже важливо. Дякую дуже. Один коментар, будь ласка, додам. Це про відповідальність. В нас дуже люблять перекладати відповідальність на когось, а пройшов час вже брати відповідальність на себе. Тому що якщо не брати відповідальність на себе, тоді не буде от ніякої взаємодії. Дуже дякую. Дуже дякую. А можна 2 слова? Сказати, як? 2 слова сказали. Да, я дуже швиденько. Я згоден з Ніно, що потрібна співпраця. Це спільна справа там держави, громадян, зробити сучасну економіку і обробну промисловість. Але чому важливо розділювати? Тому що в нас є теза стосовно держави і її ролі взагалі в економічному розвитку. Тобто є така теза, що ну, державу треба максимально відсунути від всіх економічних процесів, від більшості, і не давати їй можливість розподіляти кошти. Тому і оцей от розподіл, що є функції, які повинна зробити держава, за неї ніхто не зробить. От, наприклад, якщо повернутися до того, що говорив Батир стосовно інструментів, яких вистачає, яких не вистачає, ми почули. Інструменти фінансової підтримки – це облікова політика, доступність до коштів. Так? Це митниця, яка має робити гарні процедури. Або, наприклад, брендування країни як такої, коли віддається перевага ті чи іншій компанії. Отже, є завдання чисто для держави. І щоб його чітко зрозуміти, ми розділили перше і інше. Інфраструктуру будує держава, багато фінансує, плюс корпорації. Готує спеціалістів, все-таки ясно, що є прамен співпраці, але це має робити держава. Інституції підтримки створити має держава, як це в інших країнах. От для того було це розділення. Але, звичайно, в сумі це є співпраця між державою і бізнесом. Вірно, дуже-дуже дякуємо, пане Володимире, надзвичайно важливі коментарі. Так? Ну, у нас є Андрій Варфоломій, ми зараз продовжуємо коментарі. Андрій представить якраз результати дослідження поточного стану підприємств із орбіти якраз Центру ресурсу ефективного та чистого виробництва. І також, сподіваємось, дасть якийсь от рефлексію щодо впливу ковід і можливості, і впливу на от на ці новітні виклики і можливості для участі українських підприємств в ланцюгах.
Андрію, будь ласка. Доброго дня. Я представляю Центр ресурсоефективного та чистого виробництва. І ми були засновані в 2013 році в рамках проєкту Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку, ЮНІДО. І наша робота полягає безпосередньо у співпраці з підприємствами, і це не тільки проведення тренінгів, не тільки інформаційна підтримка, але також і безпосередньо консультування підприємств і робота безпосередньо на підприємствах з вимірюваннями, з технічними різними речами. Але в світлі того, що останні два місяці ми не могли навідуватись на підприємства, у нас було більше часу, і тому ми от провели таке опитування виробничих, саме виробничих українських підприємств щодо, як на них впливає COVID-19 і що їм взагалі потрібно, щоб вийти з цієї ситуації. І це опитування ми провели з 10 квітня по 8 травня в рамках проєкту ЮНІДО. В ньому прийняли участь представники 82 підприємств українських. Звісно, це не такий великий вже велика кількість, яка може бути істинною останньою інстанцією, але це все-таки певна інформація, яку можна аналізувати. Якщо ми подивимося по розподіл, приблизно по третині розподілилися великі підприємства, середні і малі. Короткі результати, тому що не так багато мають часу, і одразу проанонсую, що це лише невеличка частина цієї презентації. Ми будемо потім робити окреме публікацію загальнодоступну і також, можливо, захід щодо обговорення цих результатів. Так от, якщо ми подивимося на вплив COVID-19 на підприємство, то близько 40% сказало, що працює в нормальному режимі. І якщо подивимося на розмір підприємства, в принципі, більше підприємства з цим справлялися краще. І це може бути насамперед пов'язане з тим, що це більше підприємства, в них більше ресурси і більше можливості. З іншого боку, середні підприємства, в них мали тенденцію до скорочення виробництва, ось ви тут бачите, а малі, відповідно, навіть третина з них просто закрилася на цей час роботи. І це все також корелювало з тим, як працюють працівники на цих підприємствах. Там також були ті самі, по суті, відсотки. Ну і якщо ми подивимось на інше питання, на ті чинники, які впливали на роботу підприємств, то негативні маються на увазі. Звісно, вони просто не зображені, які з них більш чи менш впливає на роботу підприємства, але просто ліст цих чинників. Бачимо, що все-таки попереду це додаткові витрати на захист працівників і на транспортування. Особливо це стосується великих підприємств. Тобто малих і середніх, зрозуміло, це не така актуальна проблема, тому що, власне, працівників менше, а великих підприємств це актуально. Ну і якщо подивимося, 59% підприємств мало проблеми зі збутом продукції. Знову ж таки, тут дуже цікаво подивитись на іншу показник експорту, проблеми з експортом. Це, в принципі, включає сюди в збут. І якщо ми подивимося на ці показники експорту, то 28% серед всіх, але це стосувалося насамперед великих підприємств. Малі підприємства і середні підприємства мали проблем з експортом не мали майже, тому що, мабуть, скоріше за все, в них цього експорту і не було. І тому, але з іншого боку, ті ж малі підприємства мали дуже, дуже великі проблеми саме з збутом продукції. Тому що ну, немає експорту, тільки внутрішній ринок і, відповідно, додаткові проблеми. Тому от вмонтування в міжнародні ланцюги доданої вартості – це також можливість для середніх і малих підприємств до розвитку. З іншого боку, також можемо подивитися на цю цифру – це щодо проблем із постачанням ресурсів. Коли ми поділилися цими цифрами з колегами з ЮНІДО, вони були здивовані, тому що для їх країн проблеми з постачанням ресурсів вони виходили для виробничих підприємств на перше місце. У нас, ви бачите, що показник 37%, трошки він більше у великих підприємств, середніх і малих він набагато менший. І це означає, що, мабуть, що наші підприємства, вони не інтегровані в ланцюги міжнародні, вони використовують якусь локальну сировину нашу. І також, якщо вони і є в міжнародних ланцюгах доданої вартості, то, мабуть, на самому початку цих ланцюгів, там, де сировина і первинна її обробка. І сьогодні колеги, які виступали переді мною, на початку цієї
вебінару якраз це підтвердили дуже чудовою статистикою. Дуже було гарно по статистиці видно, де знаходиться, де ми знаходимося. І бути сировинною економікою – це, мабуть, не дуже гарний шлях розвитку. Повертаючись до питань, які ми ставили підприємствам, наприклад, щодо випуску додаткової продукції для протидії COVID-19, бачите, що тільки 20% підприємств з цього робило, таку продукцію додатково випускало. І тут звертаю увагу на те, що я не можу сказати, це багато чи мало, тому що немає поки статистики по іншим країнам. ЮНІДО зараз запускає такі ж опитування ще в 19 країнах світу, і ми будемо тоді розуміти, наскільки активні наші підприємства, але бачите, що, по суті, більш активні все ж такі великі підприємства внаслідок того, що в них, мабуть, все-таки більше ресурси. Ну, не мабуть, а точно більше ресурси. Але тут інша цифра, ви бачите, 80% компаній не хотіло, точніше, не впроваджувало ніякого випуску додаткової продукції, але при цьому ми поставили додаткове питання і виявили, що близько 90% з них навіть не розглядало цей момент. Тобто це от питання щодо активності підприємств і як вони швидко реагують на ті виклики, які виникають. Їх здатність безпосередньо реагувати. Щодо питань, що, власне, підприємства бачили за допомогою, яка їм необхідна для відновлення нормальної роботи, то великі підприємства, вони ставили ставку все-таки на фіскальні якісь чинники, зменшення оподаткування, і це, в принципі, мабуть, зрозуміло. І так цікава тенденція, чим менше підприємство, тим менше йому потрібно зменшене оподаткування. Але от інша річ – це консультаційна підтримка на другому місці щодо ринків збуту. І того ж, тому що і тут, знову ж таки, чим на всіх підприємствах приблизно однакові були проценти у відповідях, тому що пошук ринків збуту – це теж монтування в ці міжнародні ланцюги доданої вартості. Це, мабуть, задача для наших підприємств нова, цікава. Ми, для малих середніх підприємств, мабуть, вони навіть не мають того персоналу, тих спроможностей, щоб цією роботою займатися. Ну і на завершення своєї презентації хотів би тільки також сказати, що ЮНІДО представило в квітні чи на початку травня свої рекомендації щодо відновлення бізнесу. Це рекомендації для мікро, малого та середніх підприємств. І зі свого боку, Центр ресурсоефективного та чистого виробництва, ми провели переклад цієї публікації на українську мову. Якщо вона вам цікава, ви можете перейти за посиланням і відповідно її скачати. Дякую, Андрію, дуже. Якщо можна, це посилання також скинути зараз в чат наш, щоб можна було одразу перейти за ним. Добре? Ну так. І зрозуміло, що недостатня залученість наших українських підприємств до глобальних ланцюгів якраз це і мала перевагу над тим, що дуже мало відчуло вплив негативний від ковіду. Але це зрозуміло не перевага, а недолік. Ну, це, мабуть, тимчасове явище. Звісно, краще зараз бути не інтегрованим в ланцюги і пережити це на самому рівні, але це буквально це не стратегічний підхід, це буквально локальний на декілька може, місяців, може, рік. Да, дякуємо дуже. Ну і у секторі коментарів у нас є ще керівник Міжнародного центру незалежних ринкових досліджень Юрій Тупікало. Щодо керамічної галузі, будь ласка, що у вас, яка ситуація, пане Юрію? Добрий день, уважаемые коллеги. Я тоже с удовольствием вижу знакомые лица. Нино, привет. Большое спасибо всем коллегам, которые выступали до меня. Очень емкая, очень хорошая информация. И я надеюсь, что мой доклад он будет завершающим. И, может быть, кому-то покажется очень интересным, потому что он объединит очень много проблем, о которых говорилось сегодня ранее. Ну, прежде всего, почему мы выбрали это направление и почему мы хотели поговорить об этом сегодня? Я думаю, что мы в этом году начали очень серьезную большую работу по привлечению внимания керамической промышленности. Очень мало внимания в последнее время уделялось и правительством, и органами местного самоуправления для развития этого направления деятельности. Но перспективы развития керамики, они настолько интересны, настолько сильные и мощные, что даже вот после той презентации, которую вы сегодня увидите, вы очень много интересного для себя узнаете. На каких примерах мы решили сегодня показать развитие и ситуацию в керамике?
Ну, прежде всего, мы решили взять два примера. Это предприятия малого и среднего бизнеса, и которые имеют законченный цикл от производства сырья, переработки и производства готовой продукции сбыта на территории Донецкой области, так и до предприятий среднего и крупного бизнеса, которые участвуют в глобальных цепочках добавленной стоимости, которые оказывают очень большое влияние на несколько отраслей промышленности Европейского Союза и мира, таких как керамическая промышленность, строительная индустрия, строительство, металлургия, машиностроение, и являются основополагающим элементом создания цепочек добавленной стоимости, а в свое время явились родоначальниками создания целых отраслей промышленности. Ну, прежде всего, хочу поговорить о керамике. Что такое керамика? Это керамические огнеупорные глины. И мало кто знает, что 40%, вдумайтесь, 40% мировых, не европейских, мировых запасов глин, каолина для изготовления керамической плитки сантехнических изделий сосредоточены в Украине. Буквально начиная с 1995 года на европейский рынок вышли наши так называемые донбасские беложущиеся глины, Донбасс клейс по международной терминологии. И выход этих глин на мировой рынок родил создание нескольких тысяч европейских предприятий с законченным циклом, для которых по-прежнему сырьем является украинская беложущаяся глина. Например, в Италии были построены десятки и сотни предприятий по производству керамической плитки. В Испании были построены десятки и сотни предприятий по производству санитарного фаянса. И появилось такое новое направление в керамической плитке, как грес-керамика, керамогранит. Это позволило расширить строительство крупных торговых центров, потому что плитка по своему составу она не уступает природному камню. Это позволило ввести новые технологии вообще в мировом строительстве. И об этом мало кто сегодня говорит. Потому что примерно 80% всех разведанных запасов глин сосредоточены в Донецкой области. Если Донецкая область по какой-либо причине перестанет эти глины поставлять на внешний рынок, то целые отрасли промышленности европейские просто рухнут. Большая часть украинского сырья идет на экспорт. Украина экспортирует на мировой рынок 23% всей мировой потребности глин и каолина. Преимущество украинской глины – это высокая пластичность и прочность. Они остаются белыми после обжига. Используются для производства керамической плитки, фарфора, фаянса, стекла, хрусталя, электроизоляторов, санитарного фаянса, кирпича и черепицы. Также огнеупорная глина является основным сырьем для производства огнеупорных материалов. Это металлургия и машиностроение. Это базовые отрасли производства Донецкой области и Украины. Как видим на слайде 3, объемы реализованной промышленной продукции по видам экономической деятельности. Это добыча камня, песка и глины. Начиная с 2015 года мы видим колоссальную динамику роста, то есть никакие экономические спады, никакие ситуации, которые были вызваны военными действиями, да, был небольшой спад в добыче глины из-за невозможности просто доступа к сырью, потому что линия разграничения находилась практически в том месте, где добывалась глина. Но как только эта ситуация была урегулирована, производство глины очень большими темпами было возобновлено и за последний период времени имеет тенденции к росту, постоянному росту. При этом, как видим на графике, добыча сырья, она показывает постоянную динамику роста, а производство продукции с фарфора и керамики, оно все-таки имеет определенные колебания. Как раз вот начиная с 2013 года был очень большой спад в производстве керамической продукции. Это было вызвано и военными действиями, и невозможностью доступа к сырью. Одна минута остается, если можно. Да, но прежде всего утрата рынков. Я хочу быстренько еще пройтись, потому что основным потребителем сырья являются это все-таки производители керамической плитки. У нас на территории Донецкой области, на территории Украины 5 крупных производителей керамической плитки. Последний завод был построен эпицентром под Киевом, буквально запущен в декабре этого года.
Какой потенциал, раз очень мало времени осталось? Значит, ну прежде всего, в Донецкой области мы имеем полный цикл практически всех отраслей промышленности, и в этих отраслях промышленности сосредоточены крупные предприятия, которые владеют современными технологиями. Как выглядит цепочка добавленной стоимости? Значит, разведка и добыча сырья, транспортировка сырья, переработка сырья, производство керамики и маркетинг и сбыт продукции. Если говорить о крупных производителях, то добыча сырья, транспортировка сырья, переработка, хранение в портах, оно оказывает, в общем, существенную долю в экономике Донецкого региона, Донецкой области. Если говорить о малом и среднем бизнесе, то эта продукция позволяет занимать более 10 тысяч человек, славянские, донецкие, дружковки, краматорские, людей, которые заняты в этом производстве. Есть сильные и слабые стороны этого производства, вы их можете посмотреть все на слайде, но так как у меня очень мало времени осталось, я хотел бы остановиться на перспективах развития отрасли и то, что мы делаем. Но, как сказала Нино, керамика по методике оценки GRC, производство развития керамики, попадает в приоритетные отрасли Донецкой области. Что мы видим? Мы видим, что мы должны как можно больше внимания прикладывать к тому, чтобы развивать именно высокомаржинальные отрасли производства. Наше внимание сегодня привлекает производство продукции из нанокерамики. Что такое нанокерамика? Нанокерамика – это очень мелкие порошки керамические, которые позволяют заменить практически любой материал в мире, который существует. 30 секунд буквально, нету времени. Да. Что мы видим в последнее время, что нас интересует? Мы видим возможности из-за пандемии. Прежде всего, это улучшение новых технологий. И мы надеемся на то, что и есть предварительные договоренности по переносу части европейских производств по производству керамической плитки на территорию Украины. В этом плане мы работаем с администрацией и с предпринимателями. Что нам необходимо? Конечно, необходима поддержка государства. Потому что основные проблемы, которые вызваны производством керамики сегодня, это дорогое сырье, потому что для местных керамиков его продают по ценам европейским. Это постоянно дорожающие энергоносители, потому что керамика для малого и среднего бизнеса делает до 3 обжигов в электрических печах. И, конечно же, отсутствие современных технологий, очень много ручного труда. Нам нужно современное европейское оборудование, нам нужны современные европейские технологии. Спасибо большое. Ну, как раз у нас, видите, у нас есть и Андрей Варфоломеев, Центр ресурсоэффективного производства. Я думаю, у вас есть тоже взаимодействие с ними, и как раз и есть ряд возможностей для того, чтобы как-то оптимизировать производство, сделать их более ресурсоэффективным. И более того, что касается нанотехнологий, это еще применение инструмента индустрии 4.0, да, к чему мы должны стремиться. Да. Это электроника. Я просто не успел сказать. Электроника, оборонка и много других отраслей промышленности. Спасибо большое. У вас есть контакт на уровне региона, области. Это тоже хорошо, да, что это как раз формирование. Да, обладминистрация очень хорошо нас поддерживает. Мы планируем на примере одного из индустриальных парков в следующем году попытаться реализовать проект по переносу производства керамической плитки из Италии в Украину, в Донецкую область. Спасибо. Да, и по поводу кластерности, да, у нас есть кластер керамический для малого и среднего бизнеса, но при поддержке обладминистрации мы планируем создать региональный кластер керамический, который будет объединять и крупных производителей сырья и материалов. Дякую дуже, пане Юрію. Вибачте, ми вийшли за межі регламенту 17.04, але дивіться, у нас дуже така жвава дискусія по ходу, і дуже хотілося ще якісь там коментарі, репліки, ремарки, але дуже стисло. Є у нас бажаючі, я там задавав питання у чаті, хто хоче до однієї хвилини, але мене Батир запитав, чи можна прокоментувати. Батир, ну буквально на 30 секунд. Да, буквально, я коротко. Смотрите, сейчас идет, уже начались инвестиции во вторую переработку, во вторичную переработку оборудования. И на сегодняшний день там все это оборудование импортируется. Оборудование импортируется, я понимаю, что сложно локализовать производство технологического оборудования здесь, в Украине. Но системы управления мы могли бы производить здесь, потому что мы уже производим ряд систем управления для такого предприятия в Европе. У меня просьба, рекомендация такая. Можно сегодня, такого рода документ в Казахстане регламентируется постановлением Кабмина. Сейчас он, этот документ, находится в открытом доступе. То есть, если надо, вот, чтобы подготовили редакцию такого документа. Сегодня время нестандартных решений. Понятно, частный бизнес вы не обяжете это делать, но мотивировать можно. А вот государственный бизнес, нефть, газ и так далее, все, что имеет государственную форму собственности,
те просто обязаны соблюдать национальную составляющую. Все, спасибо. Спасибо большое, спасибо. Если можно даже, ну, линк сбросьте, пожалуйста, тоже на этот документ, чтобы... Конечно, сброшу, конечно, сброшу. Хорошо. Александр, ты потом резюмируешь, хорошо, чуть позже, Задорожный, я смотрю, включил видео. Так. Два слова, если можно резюмировать. Да, Владимир Александрович, давайте. Я хотів би сказати от таку тезу. Якщо ми говоримо про конкурентні порівняльні переваги, competitive advantages, ми повинні чітко зрозуміти, що ці переваги створюються ще й державною політикою. От хто сказав, що є порівняльні конкурентні переваги для автопрому в Туреччині, а нема в Україні? У нас менше хіба інженерів, чи спеціалістів, чи наших навиків в машинобудуванні? Ні. Але там є політика, яка призвела до того, що туди прийшли закордонні виробники провідні. Тому якщо ми говоримо про порівняльні конкурентні переваги, то ми повинні зрозуміти, вони створюються правильною державною політикою. І, наприклад, ми знаємо багатьох людей, які, ну, бізнесменів в Україні, які продемонстрували своє бажання, вміння ризикувати і робити. Ми згадували, наприклад, про Єврокар, так? Отут виступало кілька представників бізнесу. Тобто в нас є люди, які здатні проявити ініціативу, зробити сучасні виробництва в Україні. Питання за державою. Що вона своєю політикою повинна стимулювати, підтримати таких людей. Оце є шлях до розвитку індустріального. І результатом такого розвитку стане інтеграція в ланцюги доданої вартості. Правильно. Отже, якщо ми говоримо про порівняльні конкурентні переваги, інтеграцію, то вони створюються в тому числі і правильною, розумною державною політикою. І ми від цього нікуди не дінемося. Все вірно. Дякуємо, пане Володимире. Є у нас ще коментарі, якісь дискусії, бо у нас вже регламент, і має бути ще такі фінальні заключні виступи. Андрій Варфоломеєв. Да, Андрій. Я тільки хотів також підкреслити колега з Одеси, він підіймав дуже важливе питання щодо освіти. І як людина, яка також працює в освіті, в університеті, зі студентами і з промисловістю, ми знаємо, що у промисловості є велика проблема з кадрами. І що немає, вони недостатньо кваліфіковані, їх важко знайти взагалі. З іншого боку, є питання щодо запиту освіти, тому що промисловість, мабуть, недостатньо працює і надає свої вимоги до університетів, до освітнього процесу. Тому це також, мабуть, це правильно, і це треба фіксувати, те, що казав колега, що цю співпрацю між промисловістю і університетами треба знову ж таки промотувати, навіть на державному рівні. Да, дякую. У нас також був, я не знаю, чи зараз він присутній, керівник експертної групи МОНу, пана Ігоря. Якщо він є, дуже хотілося б коментари від нього почути. Ну, якщо немає, то вже, мабуть, на наступний раз. Немає. Олександре, ну, давай тоді підсумково, що міністерство, тобто м'яч на полі міністерства зараз. Що ми можемо спільно робити? Ну, ми можемо спільно багато чого робити. Головне, щоб була ініціатива від промислових підприємств, від регіонів, від торгово-промислових палат, від наукових установ також. Тому що не завжди нам, сидячи і працюючи в Києві, в нашому будинку уряду, якби ми розуміємо всю глибину тої проблематики, яку ви підіймали сьогодні. Тому я хочу сказати, що у нас є всі передумови для того, щоб інтегруватись в ланцюги доданої вартості. Тому ще раз закликаю всіх більш бути наполегливими. Якщо ви бачите, що ми десь не доробляємо, то бути більш ініціативними і наполегливими. Тому хочу подякувати всім за ваші виступи. Були дуже цікавими. І такі зробити маленький коментар, що ми сьогодні розробляємо проєкт постанови про запровадження пілотного проєкту про здійснення державних закупівель техніки машинобудування за державні кошти. У нас є політична підтримка з боку уряду на рівні прем'єр-міністра, з боку нашого міністра Петрашка Ігоря Ростиславовича. Тому найближчим часом цей проєкт буде висвітлений і він піде на погодження з міністерствами. Дякую. Тому до нових зустрічей. Дуже, дуже дякуємо, Олександре, і що був з нами весь цей час, і дійсно була можливість долучити тебе до дискусії. У нас наступним кроком це випуск дайджесту, да? Тобто наш такий традиційний тулкіт, інструментарій, який буде систематизувати те, що ми сьогодні чули, бачили, інформацію, яку ми отримали, і саме головне – це рекомендації.
і рекомендації для органів влади. Ми маємо тут розуміти, що у нас має бути навіть декілька рівнів. Тобто є рівні урядової політики, рівні виконавчої влади, є рівні законодавчої влади, тому що саме зараз якраз представляється програма дії уряду. Тобто ми також маємо апелювати до голів комітетів відповідних, до членів комітетів, які підтримують інноваційний розвиток і промислову політику. І це регіональні органи влади. Ну, я залишаю поки поза лапками Європейський Союз, Європейські інституції. Це, я думаю, наступним етапом. Але ці рекомендації мають бути вже на цьому тижні підготовлені, тому закликаємо усі, хто має додаткову інформацію, посилання, які концептуальні заходи, програмні інструменти можна зараз опрацьовувати, будь ласка, надсилайте у Slack, так, у Viber група також було посилання сьогодні надано, і також зворотній зв'язок на Industry for Ukraine на платформі, тобто багато є каналів комунікації. І ми маємо підготовити цей дайджест, який надішлемо і керівництву уряду, і народним депутатам, і також, я думаю, доведемо до відома регіонального органу влади та органу місцевого самоврядування. І ще я хотів сказати, що то, що пан Батир казав, да, питання і інші спікери – це формування і розвиток інфраструктури експорту, це технічні бар'єри регулювання. Якраз цим питанням ми плануємо присвятити наші наступні заходи, хоча вони трошки виходять за компетенцією Департаменту промислової політики, але я думаю, що, Олександре, ви допоможете скоординувати цю роботу із іншими стейкхолдерами в рамках міністерства для того, щоб ми могли спільними зусиллями, використовуючи можливості нашої платформи, якраз охопити цей пул, да, і розробити рекомендації, які можуть бути дієвими з точки зору інфраструктури, розвитку інфраструктури. І з задоволенням допоможемо. Добре, якщо у нас немає коментарів, пропозицій, а вже 17:13, тобто, ну, практично регламент, виходячи з такої інтенсивної бесіди, будемо дякувати кожним нашим спікерам, бо 75 учасників дійшли до кінця. Це дуже хороша можливість. Але також я бачу, що пан Олександр Юрчак запитував щодо взаємодії із регіонами навколо створення кластерів. Да, Яма. Це також, будь ласка, виходьте на зв'язок і в рамках своїх регіонів вибудовуйте комунікацію із нашої платформи, із АПАУ, для того, щоб запускати ці новітні кластери. Да, і ми потрошки починали продовжувати йти в бок тоді, де у нас буде наш бізнес представлений у ланцюгах. Всім дуже дякуємо, тоді всім успіхів і до наступної зустрічі. Дякуємо.